Слава Ісусу Христу! Дорогі наші глядачі, ви дивитесь програму нашу «Живе інтерв'ю». А сьогодні цікава наша розмова, наживо, живенька, як має бути. А особливість в тому, що людина, з якою будемо зараз спілкуватися, що сьогодні можу сказати «Отче». А вже, знаєте, 16 липня не буде пасувати так казати, треба буде казати «Владико». І сьогодні ми маємо можливість спілкуватися з отцем Теодором Мацапулою, який є номенований єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. Вітаємо вас! Щиро дякую за запрошення, вітаю вас і вітаю всіх наших глядачів. В часі синоду, який щойно відбувався в Зарваниці, була головна тема – це була місійність і передавання віри. І ось цікаво якраз було в часі проповідей, священник говорив, чи владики, доповідачі і так далі, про віру і передавання віри. От хто вам, хто був той джерелом віри, яку ви маєте? Тобто хто з рідних, близьких? Як сталося так, що ви повірили в Бога? Ну, велику роль у моїй вірі відіграла моя бабуся, яка була ще маленькою дитиною, виховувалася у сестер-служебниць в Захоронці на Крилоській горі. Сам я родом із Крилоса. Ну і звідти вона навчилася молитися, і потім вона навчала мене, мою сестру, молитов. Потім пізніше, це вже було мені приблизно десь років 8-9, коли церква почала виходити з підпілля, я побачив, як наш храм на Криловській горі із музею перетворювався на храм, де був священник, де молилися. Спочатку там був такий великий саркофаг князя Ярослава Осьмомисла, а потім це все забирали, музейні експонати, і почали приносити релігійні, літургійні речі. І я був маленьким свідком цього. І бачив, як люди, які в підпіллі ховалися, зараз почали виходити, почали молитися, і це, звичайно, на мене мало дуже великий вплив. Пізніше також посприяли у моєму релігійному вихованні самі сестри-служебниці, котрі вели в нас катехізацію. Ну і далі був такий підлітковий період кризи, де мені здавалося, що все це не потрібне, що можна якось без цього обійтися. Але вже цей фундамент, котрий був закладений мені у дитинстві, потім відіграв дуже велику роль, що я зрозумів, що віра – це не є просто щось таке, що мені передали тільки мої батьки. Це є мої стосунки з Господом Богом. І тому я дуже щиро вдячний всім тим особам, котрі причинилися до мого релігійного виховання. Ви якраз згадали про цю кризу підліткову. Я просто, знаєте, маю таку біль собі назву, тому що в нас в парафії в Броварах є вже добре число молодих хлопців, сьогодні це юнаки, які виростали при парафії. Один наперед другого змагалися, хто піде з свічкою перед священником прислуговуючи, а потім в певний момент ставали атеїстами. Ну, принаймні так кажуть. Як, що можна порадити навіть тим батькам, які нас будуть чути, як ви ось свій досвід могли би поділитися, навіть, можливо, ті юнаки нас чують, то що б ви їм сказали, що з тою кризою віри робити? Можу сказати, що це також і мій спільний біль, тому що в мене теж були подібні ситуації, коли хлопці, котрі прислуговували дуже близько, біля вівтаря, потім казали, що вони атеїсти, дехто впадав навіть в якісь певні залежності, але потім проходив певний час, і ти побачив, що вони все ж таки були дуже вдячні за те, що ти зробив для них у дитинстві. І маю також дуже гарні приклади, що потім все те, що вони почерпнули раніше, вони до того доходили вже своїм розумом. Так що це ставало вже не просто вірою священника, який там чогось їх навчив, чи вірою батьків, які їм там передали, що це вже стало їх особистою вірою. Тому я раджу за таких осіб молитися, їх супроводжувати і надіятися, тому що віра – це є дар від Бога. Це не є те, що ми даємо особі. Це не є те, що ми передаємо. Ми з всього-навсього є інструментами в руках Божих, і важливо, щоб ми ними були. А Бог вже подбає, щоб ця віра проросла у відповідний момент. А ще скажіть, будь ласка, про такий момент, як, можна сказати, про сучасна молодь. Так? Вона, на вашу думку, так, ми ще не є такі старі, але будемо такі, як старші газди, знаєте, роздумувати. Вона сьогодні гірша, ніж ми були молодими, чи ні? Я вам відповім словами святого Івана Павла ІІ, який казав, що молодь є завжди одна і та сама. Тобто завжди це є енергія, завжди це є сила, завжди це є дуже багато потенціалу. Звичайно, що в різних моментах воно розвивається і проявляється,
Але ми маємо мати завжди дуже велику надію на молодь, особливо сьогодні, коли ми бачимо, що ця молодь, на яку ми деколи так можемо бурчати чи критикувати, вони стали зараз нашими захисниками. Це правда. Тепер дозвольте про ваш шлях покликання, назвемо. Тобто ми вже дізналися про зародки, хто був тими сіячами цього зерна, яке проростало. Як сталося так, що хлопчина вирішив стати священником? А ще й не просто священником, а ще й фактично монахом, приналежним до воплоченого слова, згромадження воплоченого слова. Ну, про те, що я хочу бути священником, я це бажання виявив ще в 5 років у момент мого хрещення. Так склалося, що мої батьки не були дуже практикуючими християнами, моя бабуся більше була такою практикуючою, і вона дуже хотіла, щоб батьки мене похрестили. Оскільки батьки на це не наважувалися, тому що вони були вчителями, це був радянський період, дуже було важко і складно. Бабуся, коли отримала дозвіл від моїх батьків, мене повела до храму у сусідньому селі, священник мене похрестив, і після того священник хотів просто зо мною побалакати і сказав: «А ким ти хочеш бути? Чи ти хочеш бути лікарем? Чи ти хочеш бути, як тоді було дуже модно, космонавтом?» О, я хотів бути космонавтом. «І чи ти хочеш, може, бути так, як твій тато і мама, вчителем?» Я був трішки злосний, тому що мені приходилося знімати взуття і плакав. І він на кінець каже: «Може, ти хочеш бути священником?» Вірніше, він так сказав: «Може, ти хочеш бути ксьондзом?» Ну, і я в той момент побачив, який він гарний, які на ньому блискучі золоті ризи. Мені це дуже сподобалося. Я сказав в той момент, одразу після хрещення, хочу бути ксьондзом. І так в мене оте бажання бути священником ще з маленьких літ воно мене супроводжувало. Це потім навіть і відбивалося на тих моментах, коли я з моїми друзями грався. Я грав роль священників, вони грали роль тих, хто співають. І я казав: «Господи, помолімся», вони відповідали: «Господи, помилуй». Так що десь воно в мене було так з самого-самого раннього дитинства. Потім прийшов той вже згаданий період кризи, я про це перестав думати, і одразу після школи я поступив до Прикарпатського національного університету. Я любив читати, і мені дуже подобалася література, тому я поступив на філологічний факультет. Але там я відчував великий неспокій, що я займаюся не тим, чим треба. І тому, коли прийшов такий момент такого серйозного життєвого вибору, я все ж таки повернувся до того свого попереднього бажання стати священником. Ну і тому в 2000 році я поступив до Івано-Франківської єпархіальної семінарії, де почав навчатися, але вже з тією свідомістю, що я маю бути неодруженим священником. Для того, щоб могти повністю посвятитися церкві, служінню людям, Богові. І так склалося, що в той момент з нами вчилися також і монахи отців воплоченого слова. Деякі священники навіть там і викладали в семінарії, так я з ними запізнався. І то був такий період, десь приблизно півтора року, де я розглядав те, щоб поступити до якогось монастиря, придивлявся до різних чинів. Пам'ятаю, що я їздив до отців студентів, унів, я придивлявся до отців Васильян. Але в кінці все ж таки я звернув увагу на отців воплоченого слова. Те, що так мені найбільше запало в душу в той момент, це така велика радість, з якою вони переживали своє покликання. І тому, коли я так на них подивився, я так собі сказав: я хотів би так, як і вони. І тому перед цим я зробив духовні вправи, це було кілька днів молитви в Мовчанці, і побачив, що Господь Бог хоче, щоб я реалізував своє покликання саме з цими отцями. А ще якщо при тій нагоді, то можна було би так, ну не всю історію, знаєте, на 20 сторінок, але про воплочене слово, що це за громадження, в чому його особливість, в чому його харизма, як воно з'явилось в Україні, зрештою? Засноване згромадження в 1984 році, цього року ми святкуємо 40-річчя від заснування, а також ми цього року святкуємо 30-річчя, як це згромадження появилося в Україні. Вже покійний владика Андрій Сапеляк, єпископ в Аргентині для українців, для греко-католиків, він попросив, щоб кілька отців із нашого згромадження приїхали в Україну, тому що в Україні якраз була гостра потреба у священниках.
оскільки це вже був період відродження нашої церкви, і дуже бракувало священників, особливо бракувало тих, хто буде виховувати інших священників, тобто викладачів для семінарій. І так перші два отці в 1994 році приїхали на Україну. Спочатку вони були у Львові, в отців Салезіян, вивчали українську мову. А після того владика Софрон Дмитерко запросив наших священників до Івано-Франківська. Спочатку вони викладали в Івано-Франківській семінарії, а відтак вони почали служити вже і по парафіях. І таким чином я міг запізнатися з ними. В чому особливість згромадження? Ну, кожне згромадження має свою харизму, а наше згромадження має харизму, яка називається так – євангелізація культури. Тобто це дуже такий великий спектр діяльності, де ми можемо працювати і з молоддю, і з хворими, і з, на парафії працювати, викладацька діяльність, також проповідь Слова Божого в пресі і будь-яким способом. І тому в той момент мені це дуже імпонувало, це було щось дуже нове, і я так побачив, що Господь Бог хоче мене саме тут. А скільки воплоченців сьогодні? Як я розумію, є ж чоловічі і жіночі, правда? От то є одне згромадження просто чоловічі і жіночі, чи це різні? Це є два різні згромадження, які є засновані одним засновником, отцем Карлосом Буелою, і вони мають, як ми називаємо, конституції близнюки. Тобто правила чернечого життя практично ті самі, але так канонічно, юридично це є два різні згромадження. Якщо так подивитися по скільки нас отців є по всьому світі, це ми десь нараховуємо, чоловіча гілка, вона нараховує близько 800 осіб, жіноча трішки більше, десь вже близько 2000, і працюємо в кількох обрядах. Ну, найбільше працюють наші отці в римо-католицькому обряді, але є також наші священники, які працюють в нашому греко-католицькому обряді, в коптійському обряді і в халдейському обряді. То скільки років ви вже є священником? Так, 2008 рік, це вже 16 років. Ага. А якщо би попросив згадати якийсь такий момент особливий, який запам'ятався в священичному служінні за ці роки. Можливо, якась зустріч, можливо, якась розмова, можливо, якесь навернення, яке ви досвідчили в когось. Ну, для мене, напевне, завжди буде самим дорогим період мого священства. Це є перші роки, коли я служив у Сибіру. А це було з 2008 по 2012 рік. І я служив в Преображенській римо-католицькій єпархії, і в якій є владика Йосиф Верт, якому була доручена опіка греко-католикам, які були на території Російської Федерації. І також владика мені довірив відвідувати греко-католицькі спільноти на Далекому Сході. А це є міста такі, як Владивосток, Хабаровськ, Іркутськ і інші місця. І одного разу я собі пригадую такий випадок, це десь був приблизно 2010 рік. Я приїхав до Хабаровська не для греко-католиків, а для римо-католиків проповідувати реколекції для молоді. Ну і тут хтось приходить до мене і каже, до вас тут прийшли. Я дуже здивувався, тому що хто до мене може в Хабаровську прийти, я там нікого не знаю. І коли я все ж таки вийшов, я побачив перед собою одного чоловіка, який тримав у руках молитовник митрополита Андрея Шептицького, ще такий давній. І цей чоловік стояв у сльозах і звернувся до мене, каже, ми вас дуже довго чекали. Я кажу, як ви взагалі про мене знаєте і могли мене чекати? А він десь цей молитовник відкрив, і там було написано, якщо немає греко-католицького священника, можна звернутися до римо-католицького священника для того, щоб він послужив останні тайні, чи прийняв сповідь, чи ще щось. Ну, і він приїхав до римо-католицького священника, а знайшов греко-католицького священника. Він сказав, мій батько помирає, вже старенький, 90 з чимось років, я хотів би, щоб ви уділили йому останні тайни. Ну, і ми сіли з ним в машину, по дорозі так розговорився з ним. Виявляється, що цей чоловік, котрий вже помер, що це був син одного підпільного греко-католицького священника на Далекому Сході, отця Романа Чайковського, відомого такого поета. Тобто, ну, це таке так, проведіння Боже, вас. Бог дуже провадив. Так собі отець вимолив, щоб ви до нього приїхали аж в Хабаровськ. І тепер настає момент, що цілий світ дізнається,
що отець Теодор стане єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. Як отець Теодор пережив цю звістку? Ну, в той момент я був на заправці. І в той момент я віз фарбу, тому що ми зараз займаємося фарбуванням нашого фасаду. Тобто я весь був в таких рваних штанах, весь замащений, і тут тобі дзвонить нунцій. Ну, я не знав, чому він телефонує, тому що ми з нунцієм мали і інші якісь такі всякі розмови, які стосувалися церковного життя, тому аж ніяк я не очікував, що він до мене подзвонить саме з такою новиною. Ну і він мені повідомив по телефону, що от папа Франциск тебе вибрав на єпископа Мукачівського. Я в той момент якось так руки затремтіли, я не знав, як на це реагувати. І я сказав нунцію: добре, давайте я до вас приїду в Київ, і ми в Києві поговоримо про все це. Ну і я, їдучи в Київ, так собі думав, ага, які в мене причини для того, щоб відмовитися. Ну, то, що страшно, ну, це не причина. То, що складно, це теж не причина. І тому я так в голові перебирав різні такі думки і думав, ну, найперше, потрібно трішки вгамувати емоції. І я попросив нунція, щоб він дозволив мені 3 дні помолитися, і щоб я міг дати відповідь, будучи впевненим, що це дійсно є Божа воля. Я так і зробив, і зробив собі таке невеличке паломництво перед цим. А саме відвідав 3 храми, які в моєму житті відіграли дуже велику роль. Тобто це є храм на Крилоській горі, там, де я виріс, наш собор тепер. Потім відвідав храм у селі Ямниця, тобто це той храм, де я сказав, що я хочу бути священником, адже той храм, де мене хрестили. Ну і храм на Гошівській горі, тому що в тому храмі під час одного паломництва я саме відчув, що покликаний до монашого стану. Угу. Тобто такі місця покликання, фактично. Так. Де вас Бог кликав, то були... Де мене Бог кликав. Ваші так. були такі місця. Ну і там я шукав відповіді, і Бог мені їх дав. Це добре, ми за. Скажіть, будь ласка, а як так, що ви саме Мукачівської єпархії, чому так? Ну, Мукачівській єпархії я вже служу 12-й рік. Після того, як я завершив своє служіння у Сибірі в 2012 році, наш протоігумен мене направив на служіння в Закарпаття, а саме у селище Дубове, це є на Тячівщині. І там я був настоятелем парафії аж до минулого тижня. І тому я вже був задіяний у багатьох пасторальних і парихальних проєктах. Ну і, зокрема, від 2017 року я в Мукачівській єпархії виконував служіння ксенкела у справах монашества. Ще тоді єпископ владика Мілан покійний мене призначив на це служіння, і також я його виконую ще навіть і дотепер. А ще тоді розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про Мукачівську єпархію. Зрозуміло, знову ж таки, це не наукова праця, але так, якщо можна, так стисло. Але щоб можна було зрозуміти, в чому особливість і на такої єпархії, і в чому її історичне насліддя. Знаємо, що Мукачівська єпархія зародилася у Василіанському чині. З Василіанського чину вона постала на Чернечій горі у Мукачеві. Зараз, на жаль, цей монастир відібрали його від греко-католицької громади, ну, зокрема, від отців Василіяна, але саме там Мукачівська єпархія зародилася, і звідти вона поширювалася не тільки на території Закарпаття, але зараз також Мукачівська єпархія є тією, яка дала початки іншим єпархіям, зокрема, Словацька митрополія, Угорська греко-католицька церква, також Піцбурзька митрополія, там є вихідці із Мукачівської єпархії, в Крижовіцях в Хорватії, також в інших місцях. І так історично склалося, що Мукачівська єпархія стала матір'ю єпархії для багатьох інших греко-католицьких церков. Зараз Мукачівська єпархія обіймає територію всієї Закарпатської області, має близько 300 священиків, які працюють тут в Україні, і близько 60 священиків, котрі працюють для українців, греко-католиків за кордоном. Маємо єпархіальну семінарію, там зараз навчається близько 60 семінаристів. Так що така от гарна реальність Мукачівської єпархії.
А скажіть, якщо які би виклики можна було назвати, на вашу думку, які сьогодні стоять перед Мукачівською єпархією, ну і відповідно від того, що ви стаєте керівником цієї єпархії, як ви плануєте ці виклики долати? Ну, в нас зараз є один спільний виклик у всіх єпархіях. Це є виклики, пов'язані з війною. Мукачівська єпархія та взагалі все Закарпаття стало таким великим прихистком для всіх тих людей, котрі втратили помешкання, майно, котрі мусили покидати свої домівки. Тому від початку повномасштабного вторгнення в нашій єпархії дуже багато поселилося осіб зі східних регіонів, зокрема з Донецької, Харківської області, Запорізької області. Тому пам'ятаю, від перших днів цієї жахливої війни ми всі мусили відповісти на той великий виклик прийняти всіх внутрішньо переміщених осіб. І зараз ця потреба теж триває, тому що, на жаль, війна ще не закінчилася, і ми мусимо відповідати надалі на ті виклики. Також вже багато на церковному рівні говориться про лікування ран війни. І тому ми теж вже готуємо кілька таких проєктів, які могли би допомогти дати певну реабілітацію, не тільки фізичну, але й психологічну, духовну реабілітацію для всіх тих, хто буде її потребувати. А це означає формування священників, це означає формування також і мирян, і долучення сили, яку мають миряни, до всіх тих наших єпархіальних проєктів, щоб спільно об'єднати всі зусилля, щоб дати таке заспокоєння для всіх тих людей, котрі його шукають. Ви згадали, що є 60 семінаристів, якщо я не помиляюсь, правильно, в семінарії. Це достатньо, це зменшується? Тобто, чи є криза покликань? Є. Ми простежуємо, що така криза покликань є, тому що, наприклад, якщо ще 10 років тому до семінарії поступало по 60, по 40 осіб, то цього року ми прийняли до семінарії, якщо я не помиляюся, 12 осіб. Угу. Тобто цей спад, на жаль, він є, простежується. Ну і також маємо дуже глибоку потребу у священниках. Є парафії, тобто більшість наших священників не обслуговують більше, як одну парафію. Тобто деякі навіть мають і три літургії в неділю. В неділю. Така реальність. А яке майбутнє Мукачівської єпархії, візія майбутнього? Я не завжди так люблю дивитися в майбутнє, тому що майбутнє все ж таки належить Господу Богу. То правда. Я дуже люблю дивитися саме на сьогодення, але, звичайно, все ж таки мріяти це не шкодить і треба планувати. Я бачу, що в Мукачівській єпархії є зараз дуже великий потенціал, тому що маємо дуже відносно молоде духовенство. Якщо я не помиляюся, то зараз середній вік духовенства нашої єпархії – це 39 років. Це є досить такий хороший показник, а отже, це є дуже велика сила. І єпархія є дуже розлога, і тому, напевне, що таким одним із викликів, який прийдеться мені долати, це є об'єднати ті всі зусилля, які вже є, той весь потенціал, який є, зробити так, задіяти так, щоб воно все було на службу Богові і людям церкви. Ще дозвольте декілька таких про особистих, про вас як людину. Які, чи є у вас якесь хобі, наприклад? Я не знаю, може ви там щось колекціонуєте або що? Ну, змалку я з моїм татом ходив на рибу. І тато мені привив цю любов до рибалки, так посидіти трішки з будочкою, в спокої, в терпеливістю чекати, коли щось зловиться. Тому і тепер, коли знаходиться вільний час, я дуже люблю з будочкою поїхати на рибу. Останнім часом я завжди це робив з моїми вівтарниками. Ми постійно їхали на озеро ловити рибу. Також люблю лижі і люблю дуже гори. А я знаю рибаків, які люблять ловити рибу, але не люблять рибу їсти. Часом. Я люблю рибу їсти, люблю ловити. Ну, якщо маленька, і готувати? І готувати люблю. А, то ви комплексно підходите. Зловив, приготував і з'їв. Ось так. Це добре. Скажіть, будь ласка, чи маєте друзів, і справжніх друзів? І що таке дружба, в принципі? Я ношу тут така золота вервочка, яку подарували мені мої однокласники в день моїх свячень. Це вже 16 років тому. І тобто кожного разу, коли я молюся, я завжди згадую своїх друзів дитинства. Їх є багато.
також, звичайно, що є друзі по семінарії, є друзі з Італії, з якими я вчився, є друзі також по всьому світі, тому що наша міжнародна семінарія має священників, які зараз працюють по всьому світі. Ну, але, напевно, найбільше мої друзі, це є мої друзі по спільноті, оці воплоченого слова, які мене найбільше знають, з якими я найбільше часу проводив, і з якими ми не просто співбрати однієї спільноти, ми є справжні друзі. А що означає дружба? Ну, дружба – це не тільки спільні інтереси, тому що спільні інтереси ми можемо мати з тими людьми, яких ми і не вважаємо друзі. Друзі – це, напевно, ділення духовним добром. Не тільки спільні погляди, але ж, оскільки дружба – це і духовна складова людини, тому коли якраз відбувається духовне спілкування, це, напевно, і є дружба. А чи не створить для вашої дружби дистанцію ваша єпископська гідність? Я не знаю, але дуже би цього не хотів. Добре. І тоді я на завершення нашої розмови, якщо то просив би вас про слова, звернення до всіх наших глядачів в контексті нашої війни, в контексті того Христа, який наша країна несе на Голгофту, і таких слів побажання, підтримки, надії. Напевно, немає жодної людини, якої би війна якимось чином не торкнулася, чи це є наші родини, чи це є ми особисто. І очевидно, що ми всі в той чи інший спосіб є поранені. І всі відчуваємо, напевно, якесь таке певне ослаблення. Але мені зараз на думку спадають слова Ісуса Христа, котрий каже, «Царство Боже є в вас», тобто всередині нас. А отже, точно, кожен із нас має всередині себе дуже велику силу, яку ми прийняли у хрещенні, яку ми черпаємо зі спілкування з Господом Богом. Тому моє побажання для кожного, хто нас слухає, хто нас дивиться, щоб оцю силу, яка є в нас, Господня, щоб розкрити в собі. Вона дає дуже велику надію і, зокрема, дає дуже велику потіху в ці такі складні часи, які нам доводиться переживати. Дякую за розмову. І дякую хай вам. Бог благословить на це служіння, яке ви прийняли. Дякую вам і щиро прошу про молитву за моє служіння. Це було живе інтерв'ю, і ми сьогодні спілкувалися з отцем Теодором, який вже 16-го стане владикою Теодором. Молімося за нього, підтримаємо його в його єпископському служінні нашою молитвою. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!